Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І наразі ми говоримо про таке. У Дніпрі, власне, облаштували реабілітаційний табір для дітей-переселенців. Сьогодні в наших гостях директорка зі зв'язків з громадськістю Центру прикладної освіти «Логос». Вітаю вас. Це в наших гостях сьогодні Анна Жуковіна. Та також сьогодні в наших гостях член правління благодійної організації «Українська студентська ліга» Максим Свисенко. Я вас вітаю. Добрий день. Дякую, що знайшли час до нас завітати, про це поговорити. Ну, власне, пані Анна, почнемо з вас. Добре. Розказуйте, що за табір, для кого, як багато там буде діток? Добре. Дивіться, для підтримки дітей-переселенців разом з центром «Логос», Центром прикладної освіти «Логос» та благодійною організацією «Студентська ліга», «Спілка Ліга», ми створили реабілітаційний табір для дітей-переселенців. Вже декілька місяців ми опікуємося дітьми-переселенцями, так ми надаємо їм безкоштовне харчування, житло, різні навчальні програми, тобто загальноосвітні, англійська мова, арт-терапія. І дивлячись на емоційний стан дітей, ми вирішили, що потрібно зробити якийсь от літній табір, да, який допоможе вирвати дітей від батьків, так і повернути їх у реальне життя, да, та покращити їх емоційний стан. Тому що те, що ми зараз можемо бачити, це стрес, це нервові зриви, це мовчання, да, небажання розмовляти ні з ким, в принципі, да, або там дитина робить якісь різкі рухи. Там, да, і тому ми вирішили, що треба їм допомогти і направити увагу саме на подолання цих проблем, навчити їх спілкуватися, навчити їх працювати з подібними емоціями, да, і як це, робити своє життя своїми руками, а не надіятись на якісь ситуації, які відбуваються в їх житті. Чому саме формат табору, там, чому не просто якісь курси або там майстер-класи, от саме табір, чому? Тому що це дозволить вивести дітей від самих батьків, із наших шелтерів, да, в яких вони знаходяться кожного дня, вони разом в одному приміщенні. Так? А це відірве їх від того стану, в якому вони знаходяться. Да? Це допоможе їм перемкнути свою увагу та направити, скажімо так, всі свої сили на те, щоб працювати зі своїми емоціями. Тому саме табір, да, а не якісь короткострокові заняття. Тому що наразі ми проводимо, да, ці заняття кожного дня. Як я вже сказала, да, це загальноосвітні, англійська, це арт-терапія, да, малювання. Ці заняття ми проводимо на регулярній основі. Пані Анна, точну адресу ми, звичайно ж, не повідомляємо задля безпеки, бо ми розуміємо, що ворога цікавить не просто наша критична інфраструктура, а й він вбиває цивільних людей. Скажіть, будь ласка, де буде знаходитися, ну, приблизно, це Дніпропетровщина чи місто? Це Дніпропетровщина. Це Дніпропетровська область, це Новомосковський район, Орловщина. Чи ще облаштовують приміщення, чи воно вже облаштоване, та, власне, як? Воно вже облаштовано, це вже готовий заміський комплекс, який обладнаний басейнами, різними зонами відпочинку, там є вихід до річки, тому є все необхідне для того, щоб ми могли працювати з цими дітьми. Тобто багато локацій, велика територія, ліс, да, тому вже все готово. Власне, якщо говорити про діток, яка кількість і, ну, переважно з яких міст ці дітки-переселенці, або ж зовсім всі? Всі з різних міст, mm-hmm. Так, це і Луганська, і Донецька область, і Маріуполь, і, ну, звідки тільки до нас не приїздять люди. Да? Ви самі бачите, що Дніпро, він приймає всіх переселенців, які можливо зараз. І тому діти будуть з різних куточків нашої країни. В нас немає такого, що з цих беремо, з цих не беремо, з різних куточків вони будуть. І ми плануємо, що за одну зміну в нас буде десь 50 дітей-переселенців. Це наш план. Плануємо зробити 4 зміни. Тобто десь 200-200 дітям плануєте надати допомогу, власне. Так. А щодо віку, чи є якесь обмеження? Ми беремо дітей з 7 до 16 років. З 7 до 16 років. Так. Добре, а скажіть, будь ласка, найголовніше питання, як багато потрібно наразі коштів для цього?
Що і на що саме зараз потрібні кошти? По-перше, так, це не на, як сказати, на що потрібні кошти? Це на проживання дітей в цьому заміському комплексі та їжа. Вона бере найбільшу кількість грошей. Щоб забезпечити перебування однієї дитини на 7 днів в такому таборі, да, по грошам це майже 8 тисяч гривень на одну зміну. Ось. Як зараз збираєте ці кошти? Де, бо сума не маленька насправді. Не маленька. Це через соціальні мережі, через партнерів, друзів, знайомих. Чи можемо ми, власне, на нашому сайті сьогодні розмістити реквізити вашої організації, аби небайдужі ті, хто має змогу, допомагали? Також у мене ще питання. Якщо хтось не може допомогти грошима, а хоче нам допомогти своїм часом або ж руками, ну чим завгодно. Чи можна якось так долучитися? Так, а вже ж ми відкриті до співпраці, тобто хто, всі, хто хоче долучитися до нашого табору, вони можуть приєднатися. Ну, мій телефон, він в відкритому доступі, да, є на наших соціальних мережах, да, можна у будь-який час телефонувати, і ми знайдемо якісь шляхи, як можна попрацювати разом. Тому що, звісно, у самому таборі програми будуть достатньо насичені, да, і якщо ми будемо доповнювати їх якимось там різними там майстер-класами або різними розвагами, да, додатковими, то ми всіми руками тільки за, або тренінгами, семінарами. Тобто, в принципі, вас цікавлять наразі там фахівці, там логопеди, психологи, ну, ті, хто мають якусь таку, да, профільну освіту педагогічну, я правильно розумію? Більше, я б сказала, такі творці. Аніматори. Аніматори також як варіант. Так, це варіант, але, наприклад, у нас була ідея, да, чому б якомусь каналу не приїхати до нас та не провести майстер-клас з журналістики, з режисури, ось такого роду речі, да, щоб вони, ну, діти, да, намагалися не тільки там поринати у проблему, так, а щоб вони могли навчатися новому, відкривати для них нові якісь напрямки, да, із чого складається наше життя, як це працює. Да. Ну, то, щоб вони приїхали і відкрили нові здібності в собі. Тоді вони зможуть діяти, да, в тій чи іншій сфері. Так, ми думаємо, що про майстер-клас з журналістики ми з вами поспілкуємося після ефіру. Обов'язково, залюбки, якщо є така нагода, відкрити і приєднається до такої ініціативи, це буде дуже класно. Якщо це діток цікавить, тим більш. А власне, яка ще буде програма? Звичайно, це будуть тренінги, які будуть направлені на те, щоб подолати стрес, да, на те, щоб навчити їх правильно спілкуватися. Да, буде такий тренінг-лідер. Да, його ціль для того, щоб діти могли спілкуватися з різними категоріями людей, з різновіковими людьми, да, могли правильно вести переговори на будь-яку тему, да, тому що з батьками також треба домовлятися, зі своїми однокласниками також треба вміти домовлятися. І поруч з нами знаходяться різні люди з різними характерами. Да? І цей тренінг, його направленість на те, щоб навчити дитину працювати, спілкуватися з різними людьми. І так, щоб це було комфортно для нього, щоб жодна ситуація не вибивала його з колії. Да? Щоб він рухається, да? В нього є якась ціль, і щоб ніякі там емоції не відривали його від цього. Це сам тренінг. Да? Буде, звісно, арт-терапія. Вона буде у різних проявах. Будемо грати на музичних інструментах, і будемо малювати, створювати різні майстер-класи для них. Тобто це будуть різні як листівки, да, карти бажань, мрій, будемо мріяти, будувати плани там на майбутнє. Багато чого буде у творчій сфері. Також в нас будуть загальноосвітні предмети, тому що ми на старті нашого табору ми плануємо протестувати дітей з основних предметів, наприклад, таких як математика, українська мова, англійська мова. І за цими предметами буде проходити навчання. Але воно буде не стандартним, як у звичайній школі. Да? Це буде ігрова програма, направлена на те, щоб вони, граючи, пізнавали якусь тему, відкривали щось для себе, те, що вони ще не знали. І на виході обов'язково буде тестування, де ми побачимо, ну, що змінилося, да, рівень знань самих дітей. Ось. Що буде? І, звісно, будуть проєкти. Це такий великий напрямок, коли діти будуть упродовж дня готувати різні проєкти з різними темами. Ну, наприклад, там буде в нас день піару та маркетингу. Да, вони будуть розробляти свій рекламний продукт, да, або послугу. І вони будуть, по-перше, не потрібно їм створити її, а потім буде ціла програма по її
ну, реалізації, да, і як її правильно пропіарити, щоб інші захотіли придбати цю послугу, да, або скористатися там, не знаю, цим продуктом, от якось так. Да. Або, наприклад, є такий проєкт у нас Animal Planet, да, коли ми говоримо про тварин, які потребують нашої допомоги, да, допомоги людини. І діти будуть обирати цих тварин і робити по ним проєкти, яка саме їм потрібна допомога і що потрібно зробити для того, щоб ці тварини жили далі на нашій планеті. Да. І ми влаштовуємо також дебати, завдяки, да, тому що ми обов'язково вчимо дітей, да, доводити свою точку зору, да, і ну, як, йдемо до цілі. Да. Якщо нам потрібно довести цю ідею, ми маємо її довести. І зазвичай вчителі та інші команди, да, для дітей, вони ні, от має бути саме так, ну, наприклад, як про цирк, там, да, коли у наших тварин, да, там їм зламують ноги, да, для того, щоб вони могли гарно ходити там по кільцю. Да, то тут от, чому не варто цього робити? Да, якщо я люблю цирк, я хочу до нього ходити. Да, і ми, наприклад, протестуємо, да, проти їх ідеї відібрати цю можливість, да, ходити до театру або їсти там, я не знаю, кулі, плавники. Ось, і діти захищають свої роботи, наприклад, так. Або є в нас така штука, як фестиваль народів світу, коли діти самі обирають країни і розповідають про них. Тобто вони готують певний виступ, демонструють мову цієї країни, традиції і всі виступи, одяг, національний одяг, і це все вони готують самі. Тобто вони не ми даємо їм вже ось беріть, робіть і так далі. Ні, вони самі все це створюють. Хтось з них має бути режисером, хтось з них має бути ведучим, хтось з них має бути, знаєте, як діджей, сидіти на пульті, да, і керувати там музичним супровідом цього заходу. Да? А хтось має бути на сцені актором, да? Хтось має підібрати їм ці костюми та вдягти їх гарно, да? Або не просто підібрати, а створити їх. Ось, є бізнес-день, теж дуже гарна ідея, тому що діти, вони обирають бізнеси або створюють ці бізнеси по групам, і вони їх презентують. Ми приходимо до них в ці бізнеси, да? Можемо в них щось купувати, продавати, і яка команда заробляє більше грошей в кінці та й перемагає. Тому в нас така командна робота упродовж усього літнього табору. Слухайте, а скільки триває одна зміна? 7 днів. Така величезна програма, так. Як це все вмістити в 7 днів, тобто табір буде дуже насичений і справді дуже цікавий. Мені як дорослій вже надзвичайно цікаво. Я вам дуже дякую, пане Максим. Власне, від вас я хочу почути детальніше про діяльність ваших організацій. Бо ми розуміємо, що це не єдиний проєкт, яким ви займаєтесь. Так, звичайно, дуже дякую вам за запитання. Насправді, від початку повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації на територію України наша благодійна організація «Українська студентська ліга» разом, тобто пліч-опліч з Центром прикладної освіти «Логос», вже успішно реалізували низку проєктів в межах міста Дніпро, а також України загалом. Наприклад, наразі ми відкрили та забезпечуємо діяльність 5 прихистків для внутрішньопереміщених осіб, де одночасно, безкоштовно можуть проживати до 300 переселенців, яких ми забезпечуємо щоденним збалансованим триразовим харчуванням, медикаментами, засобами особистої гігієни, а також одягом. Важливо підкреслити, що більшість працездатних переселенців, які проживають у наших шелтерах, вони офіційно працевлаштовані на різних приватних підприємствах міста Дніпро. Окрім цього, всі діти, дуже за це дякуємо Центру прикладної освіти «Логос», завжди зайняті, завжди, от поки тривав навчальний рік, фактично не гаяли часу, а проходили всю шкільну програму, затверджену Міністерством освіти та науки України, у Центрах прикладної освіти «Логос» у місті Дніпро. Загалом, за 4 місяці нашої діяльності ось у цьому напрямку, ми змогли забезпечити безкоштовним житлом та вище перелічними вигодами більше 2000 переселенців. Окрім цього, ми забезпечуємо доставку гуманітарних вантажів внутрішньопереміщеним особам, структурам територіальної оборони та Збройним силам України. Наша організація має у своєму розпорядженні складські приміщення та логістичну мережу, з допомогою якої ми доставляємо до України гуманітарні вантажі від міжнародних закордонних донорів, а також від українських благодійників, а також в подальшому передаємо їх
тим, хто це потребує, у важкодоступні райони Донецької, Луганської та Запорізької областей, а також безпосередньо у райони проведення військових дій. Щодо, наприклад, військових, то це розвідувальні дрони та позашляхові автомобілі. Це військова амуніція типу рації, бронежилети, каски, відповідні окуляри, гідратори тощо. Та насправді ось одяг повсякденного вжитку. Ми повинні не забувати, що військові так само носять футболки, шкарпетки, кепки тощо. Звичайно, окрім цього, ми доставляємо військовим їжу та необхідні медикаменти, як я зазначив, від українських та міжнародних донорів. Окрім цього, ми закуповуємо тренажери для реабілітації військовослужбовців, які наразі встановлюються у військових госпіталях. Не буду казати конкретно у яких, знову таки, з міркувань забезпечення безпеки. А також поставляємо необхідне медичне обладнання та медикаменти до найбільших лікарень. Ну, тут я вже можу сказати, це не секрет, що є така у нас, слава Богу, лікарня імені Мечникова, яку ми всіма силами, як можемо, підтримуємо та заохочуємо всіх, хто має змогу підтримати персонал цієї лікарні, а також у профільній лікарні Києва, Чернігова та Краматорська. Щодо цивільних осіб, то їм ми, звичайно, передаємо продукти харчування та медикаменти, засоби особистої гігієни та одяг. Окрім цього, разом з фондом «Єдина планета» ми поставляємо корм для домашніх улюбленців за кордону та передаємо у важкодоступні райони. Ось буквально ще два тижні тому ми разом з Денисом Христовим, це колись у минулому ведучий телеканалу М1, а наразі це один з таких зараз найвідважніших волонтерів. Буквально ще два тижні тому завдяки його допомозі передавали цей корм до Лисичанська. До Лисичанська, до Краматорська, до Добропілля, а також до Великої Новосілки. Наразі, звичайно, вже деякі маршрути, на жаль, стали недоступними. Тим не менш, всі райони, куди є змога довести благодійні гуманітарні вантажі, ми їх довозимо. Зокрема, ми працюємо в кооперації з програмою «Співдія». Ми тісно співпрацюємо зі командою «Співдія Хаб Дніпро». Також, як один з таких яскравих прикладів допомоги цивільному населенню, це поставка бельгійських установок очистки води QA до міста Харків та міста Миколаїв. Ці установки допомагають очищувати звичайну господарську воду до реально європейського рівня. Кожен апарат має потужність очистки води до 30 тисяч літрів на добу. Тобто ці дві установки можуть забезпечувати потреби до 60 тисяч осіб цивільного населення щодня. Дякуємо за допомогу в реалізації цього проєкту компанії KSP Strategies та особисто пану Дмитру Горішко, а також, звичайно, міському голові міста Харків та міста Миколаїв. Як вже зазначала пані Анна, особливу увагу, знову-таки, дякуючи Центру прикладної освіти «Логос», ми приділяємо освітньо-формаційному розвитку дітей та підлітків переселенцям. Ми проводимо благодійні онлайн та офлайн заняття для них. Загалом, від початку нашої діяльності разом з Центром прикладної освіти «Логос» більше 1000 дітей та підлітків-переселенців пройшли відповідні освітні заняття. Пані Анна не зазначила, але серед усього переліку проєктів, які успішно реалізовуються центром прикладної освіти «Логос», також є благодійний проєкт «Міні-школа», який спрямований не тільки на дітей-переселенців, які ще наразі перебувають у місті Дніпро,
а на він спрямований на допомогу дітям-переселенцям, які зараз наразі перебувають загалом в межах всієї країни та за кордоном. Це проєкт, що дозволяє дітям щодня відвідувати від 5 до 6 навчальних класів та навчатися. Окрім цього, як одним з таких яскравих прикладів, що, до речі, таким логічним ланцюгом підводить нас до нашого сьогоднішнього проєкту, це літнього табору, літнього реабілітаційного табору для дітей-переселенців, є фестивалі, які ми проводимо в місті Дніпро для дітей та підлітків-переселенців. Звичайно, з дотриманням усіх необхідних наразі. Але, знову ж таки, не анонсуємо ні дати, ні місця. Так, я не анонсуємо, це кажу, що ми вже проводили. Звичайно, з дотриманням всіх необхідних заходів безпеки. Тобто це, дякуємо патрульній поліції міста Дніпра та області за сприяння, за допомогу нам у цьому, за підтримання належних заходів безпеки. Ось, наприклад, ми організували День захисту дітей 1 червня на території одного з центрів розважальних міста, на, скажімо так, на природі, для понад 800 переселенців. Це було 350 родин переселенців. Також, окрім цього, ми регулярно проводимо і інші, скажімо так, виїзди для дітей та підлітків-переселенців, які проживають на наших шелтерах та на шелтерах наших партнерів в рамках міста та області. Ми намагаємося разом з Центром прикладного світового сподарувати їм ті миті дитинства, які власне, в них... повернути так, дитинство, так, яке так. В них... украв наш Безжально, ворог. Вкрав наш ворог 100%. Пане Максим, на жаль, наш ефірний час закінчився, вже маємо прощатися, вже перебираємо, на жаль, час. Маємо прощатися, вибачте, будь ласочка. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Анна Жуковіна, директорка зв'язків з громадськістю Центру прикладної освіти «Логос», та, власне, Максим Звисенко, член правління благодійної організації «Українська студентська ліга». Я насправді в шоці, що ви охопили максимально всі сфери, тільки які могли бути, і допомагаєте просто по всім фронтам. З таким тилом, справді, Україна точно переможе. Я дякую вам за це. Дякуємо вам, слава, що запросили. Україні. Героям слава і смерть ворогам. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую, що нас дивилися.